Різдвяні морози різко змінила відлига. На півдні країни дощ із мокрим снігом перетворив траси на суцільні ковзанки, а на заході оголошено штормове попередження. Там шквальний вітер валить дерева і зриває дахи з будівель. Як вирувала негода, бачила Юлія Струк. Негода на Прикарпаття прийшла із потеплінням. Плюсова температура розтопила увесь сніг, але принесла із собою шквальний вітер. За дві доби він встиг робити чималих збитків і найбільше шкоди завдав саме вночі. Вітер встиг позносити дерева, дахи з будинків і навіть кількатонні рекламні щити. Це був нормальний бікборд, а вже нема. Півтона разом буде. Ні, він просто зігнувся вдвоє. Найбільше на Прикарпатті постраждав Тисманицький район. Він межує з обласним центром. Тут частина сіл залишилася без телефонного зв'язку. Кілька годин люди просиділи і без світла. Вітер пошкодив лінії електропередач. Старожили кажуть, такої негоди не пам'ятають з років 20. Ми думали, що її наші хату завели шифер і все. Браму як відкрило на стані, то лоби вирвало разом. Страшенно. То був просто страшенний вітер. Для мого віку я не пам'ятаю такого сильного вітру. В Тисманицькому районі вітер зніс дах і ось із цього будинку. Всередині знаходиться сільська рада, дім культури та бібліотека. Буквально за лічені хвилини він зірвав шифер та розкидав на кілька метрів. Зараз будівля огороджена та визнана аварійною. Та попри те, що частини даху немає, на роботу таки сьогодні прийшли. Люди. Я обгородила, бо там бачите, скільки є шиферу. Не дай Бог, аби хтось, я вже попередила, що це може бути небезпека, аби люди дивились. Воно наскільки було сильне, що це так гуділо, якби літаки. Ну, вдома я то чула, відкрила вікно, подивилася, все, кругом хата під бляху, все кругом летіло, перевертало, нас там дерева поперевертало. Від штормового вітру постраждав і сам Івано-Франківськ. У центрі міста впала головна ялинка. Вдруге її встановлювати не будуть, бо буровій пошкодив і дерево, і всі прикраси. Тож комунальники пиляють зелену красуню на дрова. Гілки підуть на опалення, зі стовбура зроблять лавки. До негоди рятувальники були готові, бо ще минулого тижня синоптики оголошували в області штормове попередження. Тож усі дві доби надзвичайники працювали беззупинно. Відключень було 10 січня у 18 населених пунктах повністю і 6 частково. А на слідуючий день це вже було 8 населених пунктів, 6 з яких частково. Станом на сьогодні всюди електропостачання відновлено. Наразі вітер на Прикарпатті вщухає, та до кінця тижня знову обіцяють штормове попередження. Небезпечно нині і в горах. Рятувальники просять лижників бути вкрай обережними. Схилами котяться багатотонні снігові лавини. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».